У Кропивницькому прокуратура перевіряє причетність до вибуху військове командування частини. Нагадаю, вчора на території військової частини в орендованому 3-м полком спецпризначення приміщенні у руках військового вибухнула граната F1. 29-річний Василь Дівіченко, батько трьох дітей, загинув на місці. Ще троє поранених знаходяться у лікарні. Деталі у сюжеті Марії Старости. Вибух стався вчора близько о 12-й годині в приміщенні навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Кіровоградської області, яке розташоване на території цієї військової частини. В одній із кімнат на другому поверсі саме відбувалася підготовка до чергової ротації в зону АТО. Вибух пошкодив вікно будівлі. 29-річний Василь Дівіченко загинув на місці. В результаті огляду було встановлено, що один військовослужбовець, на жаль, загинув. І троє військовослужбовців отримали численні осколкові поранення. Баротравма, контузія і численні поранення. Пострадавший військовослужбовець в минулому 57-ї бригади. І по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього були, залишилися боєприпаси. Як варіант, можливо, що він їх хотів вивезти на полігон, встановлений чином знищити. Вік постраждалих – 19, 26 і 28. Всі троє з важкими травмами були госпіталізовані в обласну лікарню, прооперовані і від учора перебувають у реанімаційному відділенні. Один військовий і досі у тяжкому стані. Якщо до завтра йому стане краще, то його планують транспортувати у шпиталь до столиці. Тяжелі травми, травми скелета. Одна тяжела, в одного пацієнта тяжела черепно-мозгова травма. То що станеться в нас поки що, поки не вийде, немножко дістане йому краще. Завтра він залишається, а завтра, можливо, буде транспортирован в Київ, в госпіталь. Стан інших двох, говорить лікар, задовільний. Сьогодні їх транспортували у військовий шпиталь до Вінниці. Одного постраждалого до карети швидкої підвозять на візку, іншого – на каталці. За фактом вибуху військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 414 Кримінального кодексу України, тобто необережне поводження з боєприпасами, що спричинило загибель потерпілого. А також перевіряють роль військового командування частини у можливій причетності до вибуху. Призначено низку експертиз, це судово-медичні експертизи, вибухотехнічні, ініційовано проведення службового розслідування в військовій частині. Основна версія – це необережне поводження з боєприпасом, власне, самим загиблим. Окрім того, під час розслідування також буде надана відповідна правова оцінка діям командування частини, а також встановлені причини умови, завдяки яким взагалі така подія мала місце і чому вона трапилася. Як у приміщенні побутових речей з'явилися боєприпаси, наразі з'ясовують. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем.